Як зареєструвати торгову марку? Кому це потрібно та навіщо? Розказую у цьому відео, тому обов'язково переглянь до кінця. Більше того, в кінці відео я розкажу, як за допомогою торгової марки об'єднати декілька ФОПів в одному бізнесі. Переглянь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, як ти вже знаєш, допомагаю підприємцям правильно будувати їхній бізнес. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультації, можеш сконтактуватися зі мною з допомогою контактних даних, що є тут на відео. Торгова марка – це знак чи позначення, яке асоціюється з вашим продуктом, тобто це можуть бути як товари, так і послуги. Наприклад, McDonald's – це торгова марка відомої мережі, де готують бургери. Нова пошта – це торгова марка мережі кур'єрської доставки. Так само і ви маєте право назвати свій бізнес та зареєструвати це як торгову марку. Більше того, ви можете називати свій бізнес якось зареєструвати як торгову марку, а також кожен продукт вашої компанії реєструвати як торгову марку. Яскравим прикладом є Apple, що є торговою маркою, та, наприклад, iPhone. Це один з продуктів Apple, який є торговою маркою. Торгову марку має право зареєструвати будь-хто. Це може бути фізична особа-підприємець, просто фізична особа або ж юридична особа. Зареєструвавши торгову марку, ви отримуєте монопольне право використовувати своє найменування в своїй індустрії бізнесу. Ніхто інший не буде мати право цього робити. Торговою маркою може бути логотип, може бути слово, словосполучення чи цифри, або комбінація всіх цих знаків. Хоча ви отримуєте монопольне право використовувати свою торгову марку в межах своєї індустрії, проте в реальності ми розуміємо, що будь-хто може, власне, використати її теж. Проте в такому випадку ви будете мати право звернутися в суд та захистити, власне, своє право інтелектуальної власності. В українських судах є дуже багато справ, згідно яких, власне, власники торгових марок захищали свої права, а також стягували з порушників значні компенсації. Давайте перейдемо до більш детальної процедури реєстрації торгової марки. Для того, щоб, власне, подати заявку на реєстрацію торгової марки, її потрібно подати в державне підприємство «Укрпатент». Воно знаходиться лише в Києві і не має відділень у областях чи регіонах. Саме через це найпростіше в областях чи регіонах подавати, власне, заявку на реєстрацію за допомогою юристів. Хоча, в принципі, і в Києві її простіше подати за допомогою юристів, тому що в заповненні, власне, в заявці торгової марки є багато нюансів. До речі, в описі під відео залишу приклад заповнення заявки для реєстрації торгової марки, а також бланк пустий, який ви зможете заповнити для реєстрації своєї торгової марки. Посилання є в описі під відео. Так от, власне, щодо нюансів реєстрації торгової марки. В першу чергу потрібно перевірити, чи ваше найменування не зайнято. Професійно це можуть зробити юристи, хоча за допомогою мережі інтернету ви це можете зробити також. Крім того, за подання заявки про реєстрацію торгової марки сплачується адміністративний збір. Базова ставка станом на зараз адміністративного збору становить 4 тисячі гривень. Раніше вона становила 1000 гривень, проте виросла в 4 рази. Проте це є базова ставка. В залежності від того, які поля ви в заявці заповнили, адміністративний збір росте. Наприклад, цікавий факт, за реєстрацію торгової марки, де використовується найменування «Україна», потрібно додатково сплатити 24 тисячі гривень. До речі, на моєму сайті є стаття, в якій я досить детально описав процедуру реєстрації торгової марки та як це зробити самостійно. Якщо тобі цікаво прочитати, посилання знову ж таки залишу в описанні під цим відео. Крім того, у торгової марки є класи, які теж потрібно вибрати в реєстраційній заявці. Всі ці класи описані мною в статті, їх загалом є 45 штук. Відповідно, коли ти реєструєш торгову марку, ти повинен вибрати або всі класи, або, наприклад, якийсь один. За реєстрацію одного класу сплачується, власне, цей адміністративний збір 4 тисячі. Якщо ти обираєш більше класів, то за кожен клас доплачується, знову ж таки, 4 тисячі гривень. Класи відповідають індустріям бізнесу. Наприклад, ресторанний бізнес – це один клас, виробництво певних продуктів – це інший клас і так далі. Хоча розмір, власне, адміністративного збору за реєстрацією торгової марки зріс з 1 тисячі до 4 тисяч, Укрпатент звітує про збільшення кількості поданих заявок з місяця в місяць. Це все пояснюється тим, що реєстрація торгової марки для бізнесу досить важлива річ. В першу чергу, зареєстрована торгова марка дає можливість зареєструвати доменне ім'я в зоні .ua. Крім того, як я вже казав, якщо в тебе є зареєстрована торгова марка, жоден інший підприємець не буде мати права використовувати цю торгову марку в своїй комерційній діяльності. Що також важливо, коли у вас є зареєстрована торгова марка і вона стає відомим брендом, ви, наприклад, можете її комусь продати. Або, наприклад, надати в користування. Або, наприклад, ви можете відкрити франшизу, а це особливо актуально для ресторанного бізнесу. Також, як і обіцяв на початку відео, розкажу, як структурувати бізнес ФОПів, тобто як їх об'єднати за допомогою торгової марки. Наприклад, в тебе є мережа бізнесів, яка складається з декількох
магазинів. Всі ці магазини є окремі незалежні ФОПи, проте їх можна об'єднати під однією торговою маркою, надавши ліцензійний договір на право використання торгової марки конкретному ФОПу. Відповідно, якщо, наприклад, станеться така ситуація, що один з ФОПів хоче забрати твій бізнес та відкрити собі аналогічний бізнес, він не буде мати права використовувати твій бренд. Сподіваюсь, тобі це відео було корисним. Контакти для запиту щодо реєстрації торгової марки чи консультацій є тут на відео. Якщо в тебе залишились якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі, я обов'язково відповім. Також став в цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, а також поділись цим відео та моїм каналом з своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там дуже багато цікавого для підприємців. Побачимось в наступному відео.